Мої вітання, час новин на Центральному. В студії працює я, Ірина Вчаренко. І на початку коротко про головні події середи. Полтавщина залишається у червоній зоні. З 1 травня в Україні почали діяти річні ціни на газ. На Полтавщині боржників з аліментів оштрафували на 732 тисячі гривень. Полтавщина продовжує перебувати у червоній карантинній зоні. Сьогодні відбулося позачергове засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Про це повідомляє міністр Кабінету міністрів України Олег Немчінов у телеграм-каналі. Відзавтра у червоній карантинній зоні будуть три області – Полтавська, Сумська і Запорізька. За результатами Державна комісія вирішила скасувати з 00 години 00 хвилин 6 травня 2021 року червоний рівень епідемічної небезпеки поширення COVID-19 на території Харківської, Хмельницької та Чернівської областей. Також застосувати на території Харківської та Хмельницької областей обмежувальні протиепідемічні заходи, передбачені для жовтого рівня епідемічної небезпеки, а на території Чернігівської області – для помаранчевого рівня. Для того, щоб вийти з червоної зони, треба зменшити захворюваність. Виходити ще поки що по тим показникам, які це сьогодні-завтра, ну, поки можливо ще й рано. Показники об'єктивно будуть переглядатися і буде прийняте рішення. Коли цей час настане? Завтра, післязавтра чи скільки? Мені важко сказати, тому що це залежить від того, яка буде у нас захворюваність. А київські школярі сьогодні повертаються до навчання за шкільними партами. Повний локдаун тривав у столиці 6 тижнів. Тепер же Київ знаходиться у жовтій карантинній зоні. Тут дозволена робота транспорту у звичайному режимі. Як місто виходить з жорстких обмежень, знає наша київська журналістка Лідія Дмитрашко. Я його купив в вересні прошлого року. Були деякі проблеми. Спочатку колеса пробивалися, бо давно не катався. Школяр Орест проїздив на велосипеді весь останній локдаун у столиці, що тривав 6 тижнів. Зізнається, кататися полюбляє ще з дитинства. А під час затяжних обмежень любителів цього виду транспорту побільшало. Якийсь період не працював транспорт. Ну, він працював, але по пропусках. І приходилось їздити або на своєму авто, або на велосипедах. Через суворі обмеження та дистанційну освіту хлопець засумував за шкільними друзями. Каже, під час уроків по Zoom матеріал сприймається тяжче, але в карантині все одно знаходить плюси. Я був дуже радий, тому що відмінили ДПА, бо я, напевне, ну, не дуже впевнений, що я його склав би. Запрацювали з 5 травня й дитячі садочки, на які дуже чекали батьки малечі. Батьки дуже раді, діти, напевно, не дуже. А мої батьки, моя мама, мене завтра буде рано забирати. Да, домовилися, що адаптація, перший день довго не було садочка, півдня і заберу додому. Ось, в садочок. Вже дітки скучили, теж хочуть один одного побачити. Тяжело, звісно, батькам, тому що діти і батьки вдома, і як би... Сложно всем вместе, хочется социализации. Занимались, общались, бегали на переменках, кидались там бумажками и жили настоящей детской жизнью. Але бажання батьків та їх дітей часто різняться. Побыстрее, щоб школа закінчилась. Цьогоріч, попри тривалі періоди дистанційної освіти, учні завершать навчання, як і зазвичай, у кінці травня. Запрацювали у Києві торгівельно-розважальні комплекси та спортивні зали. Київські школярі повернулися за парти, а от студенти будуть навчатися по змішаній формі. Чимало ресторанів також поновили свою роботу. Для відвідувачів облаштували літні тераси, бо тепер можуть працювати не тільки на виніс. Ми дуже раді, дійсно, що після локдауна ми відкрилися, але поки що люди, мабуть, трішки бояться ходити, у нас людей небагато. Ну, ми, в принципі, дотримуємося всіх карантинних заходів. Якщо дистанційно так держати, можна працювати, звісно. Дистанційно стараємося, і розстояння тут сидять, не сидять. З собою беруть основної люди і вдома кушають. Громадський транспорт за спецперепустками у Києві працював близько місяця. Але навіть у суворих обмеженнях кияни знаходять позитивні сторони. Коли я пішов на локдаун, я такий довольний, що я віддихнув. І, ну, чесно сказати, як-то немного від роботи відвик. Я чувствую, що можуть закрити літом, або осінню опять. Ну, будемо сподіватися, що ні. Я сподіваюся, що не закроють.
Зараз столиця знаходиться у жовтій карантинній зоні. Лідія Дмитрашко, Анатолій Васильович, Орест Пона, телеканал «Центральний». Від сьогодні поїзди відновлюють курсування по всій країні без обмежень. Про це повідомили на сайті «Укрзалізниці» 4 травня на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Було прийнято рішення вивести Житомирську область, а це останній регіон із діючими залізничними обмеженнями – з червоної зони. Тому «Укрзалізниця» оперативно відкриває висадку-посадку, а також продаж квитків до і від станцій Житомирського регіону. Тепер усі потяги в країні курсують за графіком. Нині немає жодних карантинних обмежень у залізничному сполученні. Щоб зменшити ризик поновлення карантинних заходів та захиститися від віруса, «Укрзалізниця» закликає дотримуватися маскового режиму в дорозі, ретельно мити руки та утриматися від подорожей, якщо ви себе погано почуваєте. Від сьогодні обласна робоча група відновлює перевірки громадського транспорту на дотримання протиепідемічних заходів. Травневими вихідними цього не робили, ділиться очільник управління інфраструктури та цифрової трансформації облдержадміністрації Сергій Марчишинець. За його словами, протягом минулого тижня оглянули 221 транспортний засіб у різних районах Полтавщини. Усього за порушення карантинних вимог склали 19 актів. Фахівці заходили до салону, ставили питання водію та пасажирам. У останніх просили продемонструвати довідки з місця роботи. Найбільше порушували водії, які з них не дотримувались режиму роботи з 6 до 10 та 16 до 19 години. Перевірка одного автобуса чи тролейбуса займає близько 10 хвилин. Не завжди складалися, можливо, акти, але все-таки фіксувалися порушення саме в частині наявності в салоні тих людей, які не мали права згідно відповідної постанови, протоколу, скористатися послугою перевезення. Про що мова йде? Тобто вони не належать до працівників критичної інфраструктури, знову ж таки не мали відповідного посвідчення або спецперепустки. «26 квітня 2021 року газопостачальні компанії України оприлюднили ціни для побутових споживачів в межах річних контрактів. Такі ціни будуть чинними 12 місяців – з 1 травня 2021 року до 30 квітня 2022 року. Вартість газу у різних постачальників відрізняється майже вдвічі. Ситуацію досліджувала Євгенія Манич». Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, 7 квітня ухвалила постанову, якою запровадила річні тарифи на газ, що вступили в дію з 1 травня 2021 року і діятимуть до 30 квітня 2022 року. Насправді рішення надважливе – це запровадження річного продукту для побутових споживачів України. З 1 травня буде введено річна ціна по замовчуванню, тобто всі споживачі по замовчуванню отримують річну ціну на природний газ. Це, як сказав Тетяна Володимирівна, позбавить турбулентності, скажімо так, в ціноутворенні на природний газ, ціна буде одна. Вартість газу у різних постачальників відрізняється майже вдвічі – від 7 гривень 88 копійок до 13,5 гривень за кубометр. Найбільші ціни виставили Житомирська, Херсонська та Чернівецька обласні компанії. А от обласні постачальники оприлюднили такі ціни. «Полтавагазбуд», «Лубнигаз» та «Кременчукгаз» пропонують 9,99 гривень, а державна компанія «Нафтогаз» – 7,96 гривень за кубічний метр. Тепер впродовж року ціна газу за фіксованим тарифом не може зростати, лише йти на зниження. Для споживачів це є стабільністю. Разом із тим, постачальник зможе пропонувати будь-які інші продукти для споживачів. Окрім того, споживачі можуть змінювати постачальника. Це стабільність. Тобто споживач зможе стабільно розраховувати ціну платіжки, розуміючи свій обсяг споживання, розуміючи фіксовану ціну на цілий рік. Це з одного боку. З іншого боку, споживач зможе швидко і дуже в легкий спосіб порівнювати фіксовані річні тарифи всіх постачальників і таким чином обирати постачальника з найкращою ціною та тими сервісами, які йому потрібні. Новий тарифний план вплине також і на субсидії. Але, як зазначають у газопостачальній компанії «Нафтогаз», це буде позитивний вплив.
клієнти зможуть в простий спосіб розраховувати субсидії, у СЗН в легкий спосіб розраховувати і надавати дані клієнтам. Тобто це полегшення процедури, да, така собі автоматизація процесу, яка дозволить і клієнтам, і УСЗН, і постачальникам відчувати легше цю ситуацію з обробкою субсидій. Нагадаємо, що різке зростання цін на комунальні послуги взимку викликало неабияке обурення серед українців. На території країни проходили масові протести з перекриттям доріг державного значення. Після цього Кабмін знизив ціну на газ для населення. Євгенія Манич, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Сьогодні, 5 травня, у більшості районів Полтавської області переважає надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це повідомляють у ГУ ДСНС Полтавщини. За даними рятувальників, за травневі вихідні сталося 11 пожеж в екосистемах, дві з них у лісах. Під час надзвичайного рівня небезпеки, який оголосили сьогодні, на більшій частині області ліси відвідувати заборонено. При такому класі забороняється заїжджати в лісові масиви, особливо це хвойні лісові масиви. Ні в якому разі там не розводити багаття. Тобто, як ми бачимо, для цього навіть працівники лісових господарств зараз роблять поблизу лісу такі спеціальні майданчики, де можна це відпочивати, де можна розводити багаття, для того, щоб люди не заїжджали в лісові масиви. Але чомусь, ну, інколи люди нехтують цим правилом, зламують шлагбауми. На території військового містечка під Полтавою потруїли котів. Більше 5 улюбленців загинуло. Деякі тварини у складному стані. Залишилися без матері і малеча, які наразі шукають нових господарів. Поліцейські радять цьому випадку звертатися і писати заяву, адже за жорстоке поводження з тваринами передбачена кримінальна відповідальність. Це жінка і зробила, викликавши патруль поліції. А розпочалося, говорить, все зранку, коли помітила зникнення тварин. Потім я побачила одну з кішечок і заспокоїлась, ну, почала працювати, але на пів-дев'яту заскочила жінка з роботи і каже: «Наташа, потравили котів». Я коли вийшла цю картину дивитися, ну взагалі неможливо, як можна бути такими жорстокими. От чому люди вважаються царями звірів? Мені хочеться звернутися до тієї людини, яка це зробила. Ну я не впевнена, ну взагалі-то, ну ти ж розуміла, могла б взагалі схопити всіх котів, які тобі не подобались, в мішок вивезти, десь усипити, ну не вбивати так жорстоко. Щоб відкрити провадження за статтею «Жорстоке поводження з тваринами», повинен бути склад злочину. Тож, якщо буде доведено, що був особистий спосіб мучення тварини, або ж застосовувалися якісь хімічні речовини, щоб вкоротити тварині віку, або щоб був умисел на позбавлення життя тварини, кривднику загрожуватиме термін. Наразі триває слідство. На Полтавщині боржників з аліментів оштрафували на 732 тисячі гривень, а за 13 місяців карантину по Україні кількість боржників зросла на 14 тисяч. Тож, який алгоритм та які санкції застосовує до неплатників аліментів, з'ясовувала Анна Ружін. В Україні станом на кінець березня нараховується 189 тисяч 29 боржників. Із цієї цифри понад 15 тисяч – це жінки. До цього списку потрапляють батьки, які більше 6 місяців не сплачували по аліментах. Такі дані оприлюднила платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot. У київському відділі Полтави за 2021 рік станом на сьогодні державними виконавцями з боржників стягнуто близько 8 мільйонів, а у бухгалтерії перебуває на виконанні 1164 виконавчих провадження. Значно спростило роботу і те, що державний виконавець на сьогоднішній день в електронному вигляді має можливість направити до банку постанову про арешт коштів боржника. І в цьому випадку блокуються всі відкриті рахунки боржника в установі банку. Ті банки, які підключені до загальної бази, мене в електронному вигляді повідомляють державному виконавцю про те, що боржником відкрито або закрито рахунок в їхньому банку. За рахунок цього державними виконавцями відділу за період з 1 січня проведено значні стягнення. Зокрема, з одного з боржників було стягнуто близько 145 тисяч гривень. Були суми 105 та 106 тисяч відповідно. У нас інколи виникають питання, що людина потрапляє в реєстр боржників на підставі документів, ну, які там сумні. І потім людина іде їх оскаржує успішно, тобто доводить, що такого боргу взагалі не було. Але оці от там
5-6 місяців покине судовий процес, вона фактично позбавлена, по-перше, доступу до своїх коштів, ну, по-друге, можливості користування там вільного розпорядження. От. І другий мінус – це те, що накладають часто оці от стягнення в банк на зарплатну картку. І накладають на неї повністю. Тобто от вся сума, яка там на неї надійшла, вона повністю вся заблокована. Тож тоді боржники і починають йти на контакт з державними виконавцями, щоб врегулювати ситуацію. Для тих же, хто ухиляється від сплати, застосовують санкції. Заходи примусового виконання застосовуються до боржника за наявності заборгованості, розмір якої перевищує суму платежів по аліментам за 3 місяці. За 3 місяці до боржника застосовується стандартний набір засобів, передбачений статтею 10 Закону про виконавче провадження, накладення арешту на майно, звернення стягнення на кошти. За наявності боргу понад 4 місяці боржника обмежують у праві кермування, виїзду за кордон, користування зброєю та полювання. Якщо розмір боргу перевищує суму платежів за один рік, нараховують виконавчий збір, а це 10% від суми боргу, плюс штрафні санкції на користь стягувача, а це стягнення до 50% від заборгованої суми. В загальному, зазначає Олексій Тихонов, кількість боржників зменшується за рахунок запровадження нових заходів примусового виконання та більш ефективного обміну інформацією між органами державної влади за допомогою електронного підпису. Так, для прикладу, якщо боржник – водій, то при перевірці документів поліцією його водійське посвідчення вилучать та складуть відповідний адміністративний матеріал. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». Напередодні Великодня та в день третьої річниці операції об'єднаних сил у Донецькій і Луганській областях із святковим концертом побували полтавські митці. Вони подарували військовослужбовцям своє сценічне мистецтво, а ще привезли пасхальні дарунки, солодощі, малюнки дітей. Наша знімальна група теж брала участь у цій поїздці. У кількох військових частинах Донецької та Луганської областей концерти проходили просто неба. Полтавські митці дарували воїнам ООС своє мистецтво, а також привезли смаколики та інші великодні подарунки. Вкотре ми приїхали на схід підняти бойовий дух нашим захисникам. Є небайдужі люди, які допомогли нам в організації концерту. Це Лідія Кретова, артистка театру, Наталя Дубовик, працівниця Центру народного танцю, Наталя Сулаєва, наша заслужена артистка України, спецуніверситету. Взагалі хочу подякувати Полтавській області державі. Державні адміністрації за допомогу в організації транспортних послуг. Мені дуже подобається те, що я роблю, те, що мої однодумці роблять. Край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже. Сьогодні ви задоволені от нинішнім заходом, який організували полтавські митці? Так, звісно. У мене в родині також представники культури, я мама, і з маличку я і сама присутня була на концертах та участвувала в них, тому мені це дуже близько до серця. До нас дуже рідко приїжджають, люди всі радісні, чемно зустрічаємо, дуже раді. Концерти бувають дуже рідко, але особовий склад приємно, здивований, настрій веселий. Я в захваті, дуже дякую Полтавщині, творчому колективу з Полтавщини за цей гарний, чудовий концерт. Ми багато спілкувалися із військовослужбовцями Збройних сил України. Стверджують, бойовий дух у них піднесений, готові до виконання поставлених завдань. Сподіваються на перемогу і мир. Звісно, щоб був мир в нашій державі. Ну, напевно, у всіх одне, да, бажання. Миру, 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 тільки миру. Всім миру і злагоди. Наснаги і терпіння. Цього ж дня в одну з військових частин, де служить чимало полтавців, ми передали волонтерську допомогу – полтавський хліб, сало, солодощі, інші продукти. Спілкувалися із місцевими мешканцями, які проживають близько до лінії зіткнення, та стверджують, що Україна для них понад усе. Відтак, у наших наступних випусках чекайте продовження з поїздки полтавців до зони проведення операції об'єднаних сил. Анатолій Васевич, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний». Слава! Слава Україні! Героям слава!
«Мандри на межі». 63-річний мандрівник-експедиціонер Сергій Гордієнко розповів кременчужанам, як можна вижити в екстремальних умовах. Місцеві туристи переконують, спілкування із ним дасть новий поштовх розвитку туризму у наддніпрянському місті. Про це далі у сюжеті. Сергій Гордієнко – професійний мандрівник, фахівець із екстремального одиночного виживання. 2013 року він завершив дворічну одиночну експедицію «Східна Європа – Азов» в басейн Північно-Льодовитого океану «Азов», під час якої здолав майже 7 тисяч кілометрів. Гордієнко двічі досягав Північного полюсу і першим в історії України встановив там державний прапор. А нещодавно він пішки дійшов до Кременчука, вважає це місто близьким для себе. Для мене цей город не є новим, він для мене старий друг, в общем-то, з яким я... Зустрічаюся доволі часто. На рахунку мандрівника участь у великій кількості знакових експедицій та подорожей. Зокрема, у 1996-97 роках він був одним із учасників першої наукової української експедиції до Антарктиди. А в 2013-му самотужки здійснив трансчорноморський автономний перехід на човні типу каяк. Сергій Гордієнко поділився, що зараз знаходиться у пішому поході, присвяченому першій українській експедиції і 25-й річниці антарктичних досліджень. Здійснює його завдяки трьом факторам. Перший – це щоб пам'ятали, от, собственно, у наших дослідження антарктичних. Друге – це щоб бути постійно в сідлі, оскільки моя програма – це Solo Transglobal, один через великі відстояння. І третє – це підтримання форми. Я маю бути постійно в формі, хорошій для того, щоб виконувати дуже складний варіант. Поділився Сергій Гордієнко своїми напрацьованими роками у довготривалих мандрівках дослідженнями, як вижити в екстремальних ситуаціях. За його словами, у нагоді знадобиться все, а якщо мати елементарні знання з техніки виживання і включити фантазію, то можна було б уникнути багатьох летальних випадків. Я експедиціонер, це третя форма, це коли чоловік працює і живе тільки цим. От моя задача – це пошук відповідей на багато питання, не тільки мої. От, це, звісно ж, і готові учебники, книги, це лекції, це можливості, ті, які можуть чимось допомогти в майбутньому, скажімо так. Тому що все залишається людям. Кременчужани, які спілкувалися із мандрівником, вважають, що зустріч із ним дасть імпульс у розвитку туризму у наддніпрянському місті. Дає нам можливість зрозуміти світ, дивлячись очима людини, яка йде в природі. Невеликою компанією, бо там трошки інші мотивації, а він один йде. Людина не просто йде, щоб пройти, а людина, знаючи екстремальні умови в походах. Оцей, може, рік-півтора пішла прямо хвиля туризму, хвиля походів. І велосипедисти, і байдарочники, і на каяках, і пішки. Такий поштовх розвиток. І я думаю, що Сергій Іванович зробить іще одну таку хвилю. Анатолій Васевич, Тетяна Красельникова, Олександр Попенко, телеканал «Центральний». А на сьогодні це все. В студії для вас працювала Ірина Овчаренко. А завтрашній інформаційний день для вас проведуть мої колеги Олена Лісна та Людмила Дмитренко. Бажаю всім гарного вечора. Бережіть себе та будьте здорові. Побачимось в ефірах «Центрального».